Без зебр і світлофорів, як у віртуальній реальності. У мерії презентували комп'ютерні моделі трафіку на Іванівському мосту. Проєктант продемонстрував два ролики – поточний стан дорожнього руху, а також запланований, з урахуванням розширеного і подовженого шляхопроводу і організованим під ним круговим рухом. У звіті про виконану роботу вказується, що після реконструкції середня швидкість транспорту зросте на 24 км на годину, але тільки в разі, якщо проїзд не буде обмежений світлофорами. Проєктувальники, мабуть, забули про пішоходів. Експерти вже піддали цю модель критиці. Витрачати на будівництво, по суті, нового об'єкта майже 1,5 мільярда гривень недоцільно. Роботи, нагадаю, обіцяють розпочати наступного року. Схема об'їзду на час будівництва вже розроблена. Спеціалісти департаменту приготували візуалізацію маршруту руху, який буде діяти під час тимчасового закриття на реконструкцію Іванівського шляхопроводу. На першому слайді ми бачимо, як буде організовуватись рух, якщо він буде починатися від Овідіопольської дороги в сторону центра міста. Тобто зеленим показаний рух по існуючим вулицям, синім показаний рух по Овідіопольській дозі, коли вона буде вже готова. І на наступному слайді показаний рух з центра міста у напрямку до Овідіопольської дороги. Також ось фіолетовим показано рух по існуючим вулицям, а синім також по Овідіопольській дозі.